Скажем, слава Богові. Ми будемо молитися за потребу і в тому числі за мир в Україні. Щоб він настав, це сьогодні наша молитва і потреба. Якщо ви частиною кар'єрної, то ви сьогодні за це молилися. Я хотів би перед тим, навіть як проповідувати, щоб заявили потреби або подяки особисті, чи може бути це не особисте, але близько когось ви знаєте, таку потребу, яка десь близько біля вас знаходиться, і або подяки, також, коли ви хотіли б, щоб не тільки ви дякували, вся церква, то зараз хороший момент це заявити, і ми після проповіді будемо за це молитися. Так, будем молиться. Саша. Так, будемо дякувати Богові. Брат Микола. За ваше здоров'я. Добре. Так, сестра Світлана. Так, за спасіння рідних і близьких, хто ще має таку потребу, ви підніміть руку, ми приєднуємося до цієї потреби. Так, ще можливо я. Так, Оля. Можливо, тут не чути, за Іру Родисюк, яка має довічне ув'язнення, за неї. Щоб в тюрмах і колоніях люди каялися і за сина, за покаяння сина, так? Так. Угу. Добре, ми чули ці потреби. Перше, коли ми молимося за потреби, добре знати, хто заявляє. Я інколи проповідую і закликаю до молитви за потреби, і люди говорять потреби. І буває так, люди сидять приблизно в одному напрямку, одна за одною. І до свого сорому я не знаю, як тих людей звати. Я так, ви. Ну, треба ж назвати ім'я, я ви. То перш за все, щоб молитися за чиюсь потребу, треба знати людей. Я, ось була ранкова молитва, і була одна потреба, і там людина записана, ім'я, і потім написано ще Ізраїль. А я, здається, знав цю людину, і я їй пишу оце вчора, чи коли... Кажу, я так вас і думаю, що вас так звати, як ваше прізвище. І вже тепер вона в мене підписана, як її звати, її прізвище. Отак інколи для того, щоб молитися за потребу, треба почати з того, що знати саму людину. Що знати саму людину. Потім, коли людина нам близька, це природньо молитися за цю потребу. Бо це є наш обов'язок. Я хотів би лишити цю думку, яку почув на кар'єрні, здається, і говорив Микола Володимирович, тому просто повторення, але ця думка не лишає мені спокою, і, можливо, ще комусь вона запам'яталась дуже. Думка така. Претензій до священика і левита не було б, якби вони йшли іншою дорогою і не бачили самарянина. Проста думка. Якби священники левит йшли іншою дорогою,
Самарянин лежав там, як де лежав. Йому треба була б допомога, і їй теж треба було б. Але якби священники йшли, і левити йшли б іншою дорогою, і не бачили цього, то в них претензій не було б. Претензія з'являється тоді, коли людина побачила щось. А значить, до неї вже якби з'являється те, що вона має допомогти. Я хочу зачитати цю історію. Цю історію, вона записана в Євангелії від Луки, 10 розділ, багато для молитовного богослужіння тексту, але краще менше прикладів, а більше Слова Божого саме. Тому зосередьмося, це правда надважливо, почути Слово Боже. Євангелія від Луки, 10 розділ, з 25 вірша. «І підвівся ось законник один і сказав, його випробовуючи, «Учителю, що робити мені, щоб вічне життя осягнути?» Він же йому відказав, що в законі написано, як ти читаєш? А той відповів і сказав, люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всім своїм розумом, і свого ближнього, як само себе. Він же йому відказав, правильно ти відповів, роби це і будеш жити. А той бажав сам себе виправдати, та й сказав до Ісуса, а хто, то мій ближній. А Ісус відповів, промовив, один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попався розбійникам, що обдерли його і завдали йому ран, та й утекли, покинувши ледве живого його. Проходив випадком тієї дороги священик один, побачив його і проминув. Так само і левит надійшов на те місце, поглянув і теж проминув. Проходив же там якийсь самарянин, та й натрапив на нього, і побачивши, змилосердився. І він підійшов і обв'язав йому рани, наливши оливи і вина, потім його посадив на худобину власну і пристав його до гостиниці, та й клопотався про нього. А другого дня, від'їжджавши, вийняв він 2 динарії та дав їх господареві і проказав, попіклуйся про нього, а як більше що витратиш, заплачу тобі, як повернусь. Котрий же з цих 3, на думку твою, був ближній тому, хто попався розбійникам? А він відказав, той, хто вчинив йому милість. Ісус же відказав йому, іди і роби так, і ти. Така історія. Більшість зачитують історію про те, як Ісус говорить вже про самарянина. Але історія ця починається з запитання, 25-му віршу. Учителю, що робити мені, щоб життя вічне успадкувати? Звідси починається історія, запитання, що робити, щоб успадкувати вічне життя. І відповідь – любити Бога і любити ближнього. І десь, мабуть, людина відчувала, до Бога зрозуміло, як з ближнім. А хто ж мій ближній? Ось історія, яка бере початок, як вічне життя успадкувати. Це бути ближнім. І закінчується ця історія таким. Іди і роби так само. Не тільки про самарян, оця вся історія, іди і роби так само. Коли людина стає християнином, є речі, які стають для неї обов'язковими. Є щось опціональне, а є обов'язкове. І від цього ти вже не відмовишся. Бо вже ти в такому положенні. Сприклад про ОСББ, яке в нас відбулися збори ОСББ, там збирати гроші на акумуляторі. І коли більшість людей проголосувало, що гроші збирати, це стало обов'язком навіть для тих, хто на тих зборах не був, кому діла немає, я до вас не лізу, ви до мене не лізьте, вже не вийде, так сказати. Бо вже там більшістю голосів вибрали, що будемо збирати на це. Ось проста річ. Людина, може, і не знала про ті збори, вони їй не треба. І таких, на жаль, багато людей, яким нічого не треба. Вони з'являються, коли в них є претензія. Коли щось від них треба, то їх не трогайте. Але ж з'являється щось обов'язкове. Ще одна історія. Їду якось в машині з людьми, і вони говорять про одну людину, що та людина десь там була, і те робила. Потім дивляться на мене. А я з тою людиною працюю. І кажуть, то та ж людина взяла відпустку і дивляться на мене. І така ситуація. Або інша ситуація. Людина теж в мене на роботі прям взяла там, по-моєму, сік лів, це лікарня не взяла, і зробила фотографії в Інстаграмі.
як в неї лікарняний проходить. Ну, цікаво проходить лікарняний. І ось з'являється одна річ – обов'язок. Коли та людина не на цій роботі, вона що хочеш, може робити. Але є річ, коли ти зобов'язався про щось. Ти робиш на цій роботі, і в тебе вже обов'язок. Ти не можеш собі одного просто разу так сказати, а я не хочу, а я ще щось. Бо з'являється обов'язок. Коли людина йде за Христом, бере його хрест, вже її життя не може бути таким, я ж тут хочу, тут не хочу, бо з'являється в неї обов'язок. І ось, виходить, така дуже цікава річ, що ти або тебе похвалять за щось, або ти получиш догану за щось. Ти не можеш стояти в стороні. Це, як знаєте, на роботі. Тобі дали завдання вранці на роботі – зроби. Якщо ти зробив, тебе похвалять. Якщо ти не зробив, ну, пожурять тебе. Ну, якось не виходить на роботі сказати, а я тут якби не я, когось іншу спитаєте, ще річ. Так може інша людина казати. Ну, не той, хто робить на цій роботі. Бо в нього вже з'являється обов'язок. Коли людина стає християнином, вона не може жити життям таким іншим, казати, а мені до цього діла немає. Бо є одна історія. Для того, щоб врятувати своє, для того, щоб мати вічне життя, треба любити Бога і любити свого ближнього. Ось історія, як любити свого ближнього, вона виглядає так. Йшов дорогою людина одна. І ось, коли той, хто пройшов повз і не допоміг, він виглядає у такому світлі негативному. Він погано нічого не зробив. Це не він, того самарянина, десь там бив. Розбійники це були. Але ось історія про те, що ти мав можливість, ти цього не робив, вже до тебе з'являються претензії. І ось, коли ми молимося за потреби, коли ми не знаємо десь, коли нас не цікавить якісь речі, потреби в інших місцях, в іншій церкві, це не стосується. Навряд чи які людині скажуть, чи ти не молився там за якісь потреби, які ти не знав. Але коли потреба пишеться в церковній групі, то знаєте, сказати, у мене церковна група на мюті, це значить, що я не бачу повідомлення. Ну, це вже для невиправдання. Ну, ти в цій церкві, ти маєш там читати ті повідомлення. Якщо там молитва, якщо є можливість, то молиться за цю потребу. Бо ти є частиною цієї церкви. Члена церкви є як права, так і обов'язки є. Оказалось, що не тільки добре казати, коли кар'єрно, а ще й в мене є обов'язки з'являються. І одне з них, як християнина, це молиться за потреби людей, які поряд знаходяться. Можливо, це не побита людина розбійниками, як самарянин. А коли є потреба, я зобов'язаний молитися за цю потребу. І в тому числі, коли ми будемо молитися за потреби, які були заявлені, я хотів би, щоб ми помолились також і за мир в Україні. Щоб ми не були людьми, які знаходяться поряд. Я не знаю, як буде, але мені здається дуже дивним, що може людина, яка живе в Україні, християнин, говорити, мені до цього діла немає. Якось це пройшло повз мене. Горе людей? Мене ж не стосується. Ще якісь речі? Мене це не стосується. Хтось десь щось втратив? Мене це не стосується. Я ось тут сам в себе. Навряд чи вийде. Це зможуть сказати, мабуть, люди, які живуть в Чилі. Ну, де Україна? Що ми про неї знаємо? Ну, десь не знаємо. Я про християн. Чи люди, які там живуть на Бора-Бора, не знаю, чи там є християни, ну, живуть собі. В них є їхні потреби. Але навряд чи людина, яка живе тут, яка стикається з тим, що поряд неї страждають люди, і вона може лишатися байдужою. І навпаки, людина, яка молиться в цей день, читає потребу людей, вранці чує на ранковій молитві, вона молиться, вона отримує нагороду. Бо вона зробила те, що мала зробити. І оця людина, яка допомогла самарянину, допомогла самарянину, який допоміг людині, яка потрапила в біду, її ограбили, вона отримає нагороду. Тому, молячи за потреби, які звучали, які, в принципі, звучать час від часу, які є в нашій групі, навіть під час богослужіння була написана одна потреба, ми лишаємося перед вибором. Навряд чи нам вийде бути осторонь. Я нічого не знаю. Якщо я доклав зусиль, і десь помолився, це ж не обов'язково багато часу.
я отримую нагороду. Я є частиною тіла, я роблю крок для того, щоб мати вічне життя. Бо звідси починається історія. І я отримую нагороду в небі. А якщо десь байдужим був, якщо не побачив, то питання, чи я є в тілі. Знаєте українське прислів'я? Свій, якщо не заплаче, то хоча б скривиться. А чужий навіть не повернеться. І ось питання, яке звучить. Якщо є потреба, то свій. Якщо хоча б не заплаче, то хоча б скривиться. Чужий навіть не повернеться. Я хто? Той, хто навіть не повернувся, не звернув увагу, ну, бо не моє, бо не важно, бо нещак, бо людина регулярно заявляє. І таке інколи в мене таке буває, що довго заявляє, то якби потреба менше від цього стає. Вона цього не стає менше. Це якби моя така натура, інколи так здається. Чи той, хто поряд, хто близько і хто молиться. І зараз, коли в Україні багато людей страждає, тому що йде війна, і багато від цього, дуже багато різних є проблем. Люди гинуть, люди стають сиротами, люди втрачають здоров'я, люди втрачають мир, люди втрачають якісь рідню, люди втрачають фінанси, люди втрачають, де вони жити, багато яких речей. І я не можу стояти поряд. Я молюся. Разом з цим помолимося за заявлені потреби. Нехай в нашому серці оця історія лишиться. Про те, про священика Левита, які побачили, які почули, і перед ними став вибір. Якщо ти допоможеш, отримаєш нагороду. Якщо не допоможеш, то вже до тебе з'являється претензія, чому ти не допоміг. От якби ти не знав, якби ти десь не йшов поряд, претензій ніяких не було би. Багато яких речей ми не знаємо, не відбувається повз нас. І ми вільні від цього. Але коли ми частиною цієї церкви, частиною УЦХВЄ, частиною церкви в Україні, в світі, ми знаємо про деякі речі. Важливо, щоб ми за ці речі молилися. Тому заохочую зараз стати і помолитися за потреби і за мир в Україні.